Через мораторій на перевірку підприємницької діяльності більше ніж півтора роки жоден контролюючий орган не міг провести ревізію маршрутних таксі. І лише нещодавно голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Різніченко дав наказ створити комісію для перевірки маршрутів області. У рамках вже сьомого графіку перевірок комісія, до якої увійшли громадські активісти та працівники національної поліції, провела ревізії приміських та міжміських маршрутів, які проходять через Орджонікідзе, Марганець, Нікополь та Кривий Ріг. Наступному черзі став Павлоград. Виявилося, що постачальник послуг «Північтранс» виставив на тендерному конкурсі так звані еталони. А в реальності людей возила невідомо яка газель – пасажирська чи вантажна. До того ж, з порушеннями. Це вхід-вихід відсутствує. Візуальна інформація – це витяг з правил надання послуг. Должен висіти, які мають права водитель, які мають права пасажири. Відсутствує. І маса остальних. Аптечка не відповідає требуванням АМО-2, АМО-1. Аптечка, можна сказати, аптечки нету. Під час кожної перевірки, крім відсутності аптечок, вогнегасників, квитків, візуальної інформації, графіка виїзду на маршрут та чистоти, виявили також відсутність у водіїв офіційного працевлаштування. А ввічливе ставлення до пасажирів водії за свій службовий обов'язок не вважають. Особливо зневажливі бувають до пільговиків, пенсіонерів та демобілізованих військовослужбовців. Основний недочет – це хамське відношення зі сторони водителя до нашим пасажирам. Це те, що в основному ми бачимо, те, що в основному ми слухаємо. Те, що не предоставляють льготні места для льготчиков, те, которым положен бесплатный проезд, либо льготный проезд в необходимом количестве, не выполняются требования и постановок обладминистрации, требования правительства, требования Конституционного суда Украины. Про это вообще мало кто знает. Один из основных недостатков – это сервис в виде вовремя поданного транспортного средства, экипированного и выполняющего безопасную перевозку пассажиров на маршруте. Перевізникам дали від 10 до 20 днів для налаштування GPS-пристроїв, аби можна було відслідковувати, чи притримуються вони графіку перевезень. Закупівля до аптечки нових ліків замість прострочених, розміщення всієї візуальної інформації та виправлення решти недоліків. Інакше контракти будуть розірвані. Вирішать ситуацію із газеллю. Договір сформований таким чином, що у нас має відповідати лише класовість, тобто пасажиромісткість, так би мовити, зручною мовою. Пасажиромісткість відповідає, одначе транспортному засобу, ну, м'яко кажучи, за 25 років. В усних домовленостях погодили, що транспортне підприємство з завтрашнього дня ставить адекватні нормальні спринтера, а цей списує, перепродає чи передає на металолом. Через 2-3 тижні стартує восьмий графік перевірок. Комісія повертається у Дніпропетровськ на повторну ревізію. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.